BMW немає кордонів та меж. Німецька прописка автівки дуже органічно вписалась у львівський хідник. Ще б у нас такі штрафи були, як у сусідів. Знак «Цегла». Чули про такий. Від нього не лише їхати зась, а й йти. Особливо зі смартфоном. Коли готель з претензією на п'ятизірковість, але місця для паркінгу трішки бракує. Тоді в хід йдуть тротуари, а пішоходам лишається оминати стежками. Водій ас, а вас, панове, з Євроготелю, як назвати? Це вже хідник біля банк-готелю, який готельєри також перетворили на стихійний паркінг. Інспектори з паркування, ваша черга. Ми будували і нарешті збудували. Ось і перші паркулі тестують свіжовистелені хідники на вулиці Хмельницького. Пішоходам лишається хіба перевіряти якість асфальту на проїжджій частині. Без стовпців діла не буде. Хлопаки, ми не те, що проти, аби люди з інвалідністю їздили на кабріолетах і просто класних тачках. Знак інвалідного візка на шибу і в'йо робити бернаут. І ще один інвалід. Через його паркування маломобільний пішохід змушений обходити його візок. Ми дуже сподіваємось, що власник цієї Тойоти не безнадійний. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Фейсбук. Рагулаєв, ставайте також і нашими фоловерами в Інстаграм. Ви знімаєте, ми показуємо.